Вітаю! На ваших екранах програма «На межі» і я її ведуча Вікторія Спринчак. Розпочинаємо. Трагедія на Красилівщині. У селі Котюрженці Красилівського району горів житловий будинок. Вогняній стихії протистояли вогнеборці з Чорного острова. На момент їх прибуття полум'я охопило 30 квадратів будівлі. Приборкати пожежу вдалося швидко, а от врятувати життя двох людей незвичайники не зуміли. Вогонь вкоротив віку 52-річному чоловіку та 49-річній жінці. Наразі обставини трагедії з'ясовують правоохоронці. Поступило повідомлення про пожежу житлового будинку Красилівського району село Котюрженці. Прибувши на місце події, було встановлено, що вогнем було охоплено вся житлова будівля. В ході розвідку підрозділом було виявлено два бездиханих тіла. Пожежа була локалізована та ліквідована у тих розмірах, в яких вона була набута до прибуття підрозділу. Дві смерті медиків впродовж тижня. У Шепетівці коронавірус забрав життя хірурга місцевої лікарні Олександра Барильоці. Понад тиждень тому його госпіталізували до медзакладу у важкому стані. Чоловік мав важку пневмонію і був під'єднаний до апарату штучної вентиляції легень. Згодом йому покращало, розповів анестезіолог Валерій Сивоконюк. Утім, 15 лютого о 5 ранку лікар помер. Також хвороба забрала життя хірурга Хмельницької обласної лікарні Вадима Мартинюка. В цьому закладі він пропрацював 19 років. Це вже третя втрата серед медпрацівників нашого регіону від початку року. Нагадаємо, наприкінці січня Хмельницький попрощався з хірургом міської лікарні Олегом Гвоздовським. Як працювати з вакциною? Мобільні бригади Хмельниччини розпочали навчання щодо щеплень від ковіду. Практичні заняття відбуваються у Києві. Їх мають пройти 4 групи від нашої області. До кожної входить 5 медиків. Це лікар, лікар запасу та 3 медичні сестри, повідомляють в департаменті охорони здоров'я Хмельницької ОДА. Після столичного вишколу курс підготовки продовжать у тимчасових навчальних центрах з вакцинації вже з місцевими тренерами. З бригадами працюватимуть імунолог, анестезіолог та медсестра кабінету профілактичних щеплень. Врятувати маленьке життя. Сім'я Борисів з Тернопільщини потребує допомоги. Кілька місяців тому у молодшого синочка Арсена діагностували СМА. Це рідкісне нервово-м'язове захворювання, яке супроводжується атрофією та призводить до ранньої смерті. Для лікування хлопчика потрібен всього лиш один укол. Укол, який вартує понад 2 мільйони доларів. Такої захмарної суми у родини немає, тому й Бориси просять допомоги у всіх небайдужих. Кінець минулого року перевернув життя молодої сім'ї з Тернопільщини. У їх дім не те, що постукала, а нахабно вірвалася біда. У молодшого синочка Арсена діагностували СМА. Це рідкісне нервово-м'язове захворювання, яке призводить до ранньої смерті. Чим раз, тим далі слабшають м'язи. В нього бракує оцього білка, який відповідає за рухову активність м'язів. Тобто дитина чим раз тим слабше. Дитина згасає на очах, каже тато. Хвороба забирає у маленького Арсена останні сили. Лікувати хлопчика можна. Є два варіанти. Або ін'єкції протягом всього життя, або один укол. Його треба вколоти до 2 років. Найкраще, кажуть, звичайно, на ранніх таких етапах життя дитинки. Ну, але так як ми виявили, рік і два десь так було, маємо зараз не дуже багато часу. Часу зовсім небагато – півроку. За півроку потрібно зібрати кошти на всього лиш один укол. Укол, який дасть можливість жити і який вартує понад 2 мільйони доларів. Навіть якщо наша родина кладе все, що має, і візьме максимально великі кредити, ми не зможемо навіть 10-ї частини зібрати потрібної суми. Тому вся надія на Бога і людей. Сума у 2 мільйони 300 тисяч доларів для родини захмарна. Тому сім'я Борисів звертається до всіх небайдужих та просить про допомогу. Кожна ваша гривня, кожен лайк, репост, кожна ваша молитва, вона є дуже важливою для нас. І ми віримо, надіємося, що разом з вами дамо шанс нашому Арсенчику на повноцінне життя. Від імені всієї нашої громади ми просимо про допомогу. Даруємо любов, рятуємо життя. Не
Неподалік Хмельницького карета швидкої потрапила у сніговий полон. Сталося це в селі Видрові Доле. У салоні перебував пацієнт, який потребував невідкладної медичної допомоги. Тож на поміч прийшли рятувальники. Діяли оперативно, залучивши спецавтомобіль, витягли швидку із замету. А в селі Вищі Вовківці Хмельницького району з пастки ДСНСівці визволяли автобус з пасажирами. Ввечері під час руху він загруз у снігу. Тим часом у службі автомобільних доріг закликають водіїв бути пильними. Цими днями і до 20 лютого очікується сильний мороз, можливі опади та ожеледиця на автошляхах. У Хмельницькому маршрутка потрапила в автопригоду. Сталося це в мікрорайоні Ракове. На вулиці Чорновола мікроавтобус 2А зіткнувся з легковиком «Шевроле». На щастя, ніхто не постраждав. Щоправда, внаслідок ДТП утворилися затори. На винуватця аварії водія «Шевроле» поліцейські склали протокол. Резонансне затримання. Правоохоронці впіймали патрульного, який торгував інформацією не для всіх з бази Нацполіції. Про це повідомляє прес-служба Державного бюро розслідувань. 28-річний представник одного з районних управлінь знаходив дані системи МВС про окремих людей і їх автівки. Усе це фотографував і надсилав замовникам через месенджер. Звичайно, що не безкоштовно. Утім, попався на гарячому під час чергового збуту відомостей. Йому загрожує від 3 до 6 років неба у клітинку. Попався на крадіжці. Правоохоронці Хмельницького затримали чоловіка, який поцупив з магазину кухонні ножі. Про злочин повідомили працівники крамниці на вулиці Кам'янецькій. Патрульні переглянули відео з камер спостереження. З'ясували, що грабіжника шукає поліція Івано-Франківщини. До речі, це не єдина крадіжка, яку прикарпатець здійснив у цьому ж магазині. Раніше він виніс звідти парфуми, які поліціянти знайшли у нього вдома. Тож тепер місце проживання змінив на слідчий ізолятор, бо за скоєне і на Хмельниччині, і на Прикарпатті доведеться відповідати перед законом. Небезпечні приманки для собак розкидали вулицями Хмельницького. Фото нашпигованих голками шматків м'яса опублікували у соцмережах. Такі здебільшого помічали у південно-західному мікрорайоні міста та в межах вулиці Тернопільської. У фейсбук-спільноті волонтерської організації «Врятуй життя» припускають, що це справа рук догхантерів. Тож закликають власників чотирилапих бути пильними. Напади на суди у Дунаївцях та Кам'янці. Судові охоронці продовжують відточувати навики. У них нині посилений вишкіл. Усе заради того, пояснює командування теруправління, щоб хлопці не лише на словах, але й на ділі були готові до екстрених ситуацій. Усі подробиці далі. У Дунаївцях неспокійно. Невдоволені рішенням суду захоплюють храм Феміди. Чоловіки радикально налаштовані, ймовірно, мають зброю. Є ті, хто задоволені рішенням суду, є ті, хто не задоволені рішенням суду. Щоб злочин того реагування зреагував і відділив радикально налаштованих осіб від осіб, які перебувають під час судового процесу, які згодні з рішенням суду. Агресивний напад відбивають судові охоронці. Вони продовжують відточувати навики у будівлях судів на теренах всієї області. Нині посилений вишкіл на території Дунаївецького суду. Я задоволений цьому навчанні. Було спільне навчання судової охорони, нашої Дунаївецької поліції, МЧС. Всі вони діяли злагоджено. Вміло. Судові охоронці затримали порушників. За легендою радикально налаштованих чоловіків передали у руки поліції. Правоохоронці ж їх відвозять до відділку для з'ясування усіх обставин. Відпрацювали елемент захоплення і штурм судового приміщення спільно з працівниками судової охорони та працівниками ДНС. Щодо бійців ДСНС, то за легендою у Дунаївецькому суді не лише бунт. У будівлі виникла пожежа. Вогнеборці з другого поверху рятують працівника, який не зміг вчасно вибратися з задимленого приміщення. Це було рятування людини з другого поверху, так як шляхи евакуації з першого були заблоковані. Ми подали на балкон другого поверху трьохколінну драбину.
та подали ствол для гасіння пожежі. А це вже суд у Кам'янець-Подільському. На його базі судові охоронці також провели навчання. Вишкіл ускладнювався самою конструкцією будівлі. Вона збудована у 40-х роках, тож має надто вузькі коридори. Судовим охоронцям довелося змінити тактику дій. Бійці зорієнтувалися і відбили напад. Тим самим вберегли не лише працівників суду, а й самих себе. Це була програма «На межі». Ну а я прощаюся із вами. Побачимося рівно за тиждень. Бережіть себе. На все добре.